Єдиною боротьбою, упертою і безкомпромісною, ми показали світові, що Україна є, що її народ живе і бореться за своє право, за свою свободу і державну незалежність. Верховний головнокомандувач українського війська Симон Петлюра. Слава Україні! Історія повторюється. Просто один в один. 100 років тому, як і сьогодні, Росія напала на Україну, почала окупацію українських земель, так само, як і сьогодні, почала зі Сходу, і навіть дійшла до Києва. Коли я знайшла в архіві всі ці матеріали, це все фактично було наукове відкриття. Центральний архів вищих органів влади України. Тут зберігаються найважливіші державні документи, починаючи з 1917 року. Один з фондів під номером 3965 майже 100 років ніхто не бачив і не досліджував. Близько 20 тисяч сторінок. Закони, накази, газетні вирізки з усього світу, які зберегли для нас унікальну історію. Українська республіканська капела Української Народної Республіки. Що страшного було в цьому народному хорі, що його так ретельно приховували? Ця історія почалася 1 січня 1919 року. В час, коли після століть окупації царською Росією постала незалежна Українська Народна Республіка зі своєю владою, мовою та культурою. У Молодому театрі на вулиці Прорізній в Києві був пишний вечір на честь поета Миколи Вороного. Ювілей Вороного припав якраз у щасливий час визволення України від гнобителів. Отже, сталося щось досі ще в новітній історії нечуване. Поета вітало народне правительство. Там був і Винниченко, там був Петлюра, там вся була державна політична еліта на цьому концерті. Лесь Курбас читав вірші ювіляра. Київський хор співав пісні Миколи Леонтовича. Диригував Олександр Кошиць. На той момент, 18-19, де ще й раніше рік, Кошиць був справді зіркою, феноменальним диригентом, дуже помітним мистецьким явищем. Концерт справив сильне враження на Симона Петлюру. До того, як очолити українську державу, Петлюра був журналістом та культурологом, писав театральну і літературну критику, тож знався на мистецтві блискуче. Він відповідав за дуже цікаве поєднання військове міністерство і мистецьке міністерство. От наскільки зберігається досі важливість цієї комбінації. Тобто досі у нас гібридний фронт, він з цього і складається, з військового фронту і з культурного фронту. Той вечір з хоровими співами наштовхнув Петлюру на незвичну і сміливу ідею. Мистецтво впливає на людські душі безпосередньо. І Петлюра це міг розуміти, як театральний критик. І він знав силу музики. Наступного дня Петлюра покликав до себе композитора Кирила Стеценка, який в УНР очолював музичний напрям, та самого диригента Олександра Кошиця. На аудієнції Петлюра, звертаючись до мене, сказав:
За тиждень, щоб була зорганізована для закордонної подорожі капеля. А то, добавив, сміючись, розстріляю. Терміновість наказу Петлюри зрозуміти було нескладно. На українських теренах тоді точилась війна, росіяни наступали, а світ був не надто прихильним до України. Міжнародна ситуація для України була дуже складна. Завершилась Перша світова війна, і Німеччина та Австро-Угорщина, які були союзниками України в цій війні, вони програли. Українську незалежність тоді визнавали тільки держави, переможені у Першій світовій. Решта Європи офіційно ні. Будь-яка дипломатія – це прагматична річ. Кому вигідно, той і визнає, кому не вигідно, не визнає. Ну, Англія, Америка і Франція, вони орієнтуються на Антанту, на Росію. Росія – частина Антанти. Якщо вони визнають Україну, вони входять в, скажімо, конфронтацію з Росією. Станом на січень 1919 року російські війська вже займали значну частину української території. Їхні підрозділи підступали до Києва. Європі більшовики не надто подобалися, але надавати для боротьби з ними підтримку невизнаній Україні європейці не поспішали. Європа тоді не була на стороні незалежної України, вона була на стороні хороших русських. Погані росіяни – це були погані більшовики, а хороші росіяни – це були Біла армія Росії на чолі там з Колчаком і Денікіним, який, власне, от прийшов і заграбастав Київ. – 18 січня у Франції стартувала Паризька мирна конференція, на якій встановлювали повоєнний поділ Європи. Ключове слово на конференції було за Францією, Великою Британією та США. Велика Трійка вирішувала долю людства, малювала нову карту світу і нову карту Європи. Для майбутнього України було визначальним, щоб міжнародна спільнота визнала її державність. Українці сподівалися одержати незалежність, бо попередні прелімінарні виступи глав країни, в першу чергу Вілсона, президента Америки, говорили про що ті країни, ті народи, які складали Австрійську імперію, одержать повинні свою незалежність. А українці галицькі були ж частиною Австрійської імперії. А от головний претендент на українську територію – Росія – робила все, щоб дискредитувати українців як націю і суб'єкт міжнародної політики. Сепаратисти, зрадники, малороси – невід'ємна частина руського народу. Ось що чула про нас Європа. Російська пропаганда і більшовицька, і білого руху, вона була надзвичайно потужна. І вона була, і та, і інша, вона була принципово антиукраїнська. У цих обставинах Україна мала висунути Заходу переконливий аргумент, аби довести – Україна не Росія. Такою силою за задумом Петлюри і мала стати українська пісня у виконанні Української республіканської капели. Симон Петлюра відчув, що це буде велике підсилення української дипломатичної місії, яка на цей час перебувала у Франції. Створювати хор, маючи війну на підступах до столиці, було доволі авантюрним рішенням. Звичайно, його не всі розуміли і підтримували. Для чого вона їде за кордон? Щоб буржуазія Відня, Праги, Парижу, Лондону, розвалившись в кріслах, хлопала вухами, слухаючи пісню залитою кров'ю України, забудьте піснею своєю розжалобити ситу Антанту. Політики ви ніякої цим не зробите. Тим не менш, наказ Петлюри взялися виконувати. За тиждень підготували проєкт закону про капелу, за 3 його вже ухвалила Рада народних міністрів. На утримання капели у казні УНР передбачалися немалі кошти.
Оце так, як ми щороку готуємося до Євробачення, проводимо такі мистецькі талант-шоу, конкурси, відбіркові всі ці тури. І от тоді теж був відбір, була комісія, скликали музичний відділ Міністерства культури, тоді розіслав оголошення по всіх обласних газетах, своїх відділеннях, що от здійснюється набір найкращих співаків. Необхідні умови для вступу до капели. Видатний голос, добре знання нот, українська свідомість і активність, треба мати посвідчення від українських організацій про працю на користь українського народу, певний мінімум інтелігентності. Крім того, бажано б знати чужоземні мови. Відбирала співаків експертна комісія за участі Кошиця. Його ж затвердили на посаді головного диригента капели. Культуртрегером головним і місіонером цього проєкту став Олександр Кошиць, який на той момент, а це ж от січень 1919 року, він уже став фактично найвідомішим, найпрофесійнішим українським диригентом, який дуже відчував сцену, знав, був закоханий в український репертуар. Було відібрано рівно 100 хористів. В останні дні січня почалися репетиції. Ці баси можуть керувати світом, описував свої перші враження учасник хору Кирило Миколайчук. Ми знаємо, що в капелі Кошиця було 6 октавістів. Це унікальних 6 голосів, басів, які співають надзвичайно низькі ноти. Тобто для нормальної людини недоступні. Усіх хористів зарахували на державну службу. Тобто, за своїм статусом, капела була урядовою інституцією УНР. Хор мав державну печатку, співаки – офіційні посвідчення. Це був перший державний проєкт культурної дипломатії в історії модерної України. Швидкий наступ російських військ на Київ поставив закордонну місію під загрозу зриву. Надію втратив сам Олександр Кошиць. 26 січня він евакуювався до Тернополя, як сам казав, в режимі «алегро удірато». На цьому історія могла б закінчитись, якби не голова музичного відділу Кирило Стеценко. Саме він ризикнув евакуювати капелу до Кам'янця-Подільського. 4 лютого, 10 ранку. Стоять вагони без паротяга, а в них та на них аж кишить людьми. Усі чомусь вірять, що ці вагони – це потяг і що він від'їде, хоч усі добре знають, що на вокзалі вже немає жодної адміністрації і ні одного паротяга під парою. Десь за Слобідкою поволі гуркотять гармати. Рушити в дорогу зважилось близько третини з відібраної сотні хористів. У спогадах вони називали це проклятущою подорожжю. Розбита залізниця, бойові дії, хуртовини й заметілі. Поїздка з Києва до Кам'янця тривала 2 тижні. Станція Жмеринка, 8 лютого. Навколо все заметане снігом так, що не можна вилізти з вагона. Голодуємо. Станція Гречани, 11 лютого. О 10-й вечора зачепив нас якийсь потяг і повіз, але не віз довго. Піднялася жахлива хуртовина, потяг став серед поля, занесений снігом. Пишу це о 3-й годині ночі, тому що ніяк не можу заснути. Страшенно дме в розбите вікно. Серед чистого поля в снігу 12 лютого. Страшенно болить голова, а нежить не дає жити. Уранці нас витягли з снігової завії і повернули на станцію Гречани. Четвер, 13 лютого. Їхали недовго. Знову застряли в снігу за Гречанами. П'ятниця, 14 лютого.
мало що не заїхали на той світ. Десь коло 7 години ранку сталася катастрофа. Потяг врізався в сніг і зійшов з колії. 2 тижні вони мучилися в цих вагонах. Це все евакуація. Російська армія там вічно женеться за ними. Коштів, звичайно, дістати від уряду обіцяні оці всі мільйони. І цей весь державний протекторат, і де вже той Симон Петлюра дівся, де ці всі міністри порозбігалися. Це все було дуже складно. Приблизно в такому ж дусі уповноважений в справах капели Олекса Приходько віз хористам обіцяні державні гроші. Їх же возили в мішках, в валізах, в якихось сумках, ви розумієте? Це ж не було електронних грошей. Це ж треба було зібрати готівку, і що, щоб її по дорозі не вкрали в умовах війни і бандитизму. Я влізаю в скотський вагон, де повно вояків. Чую, що цей цивіль тут хоче. Це потяг військовий. Що з ним церемонитися? Викинути і готово. Ну, що як і справді мене викинуть? І я вирішую, як тільки потяг зупиниться, негайно вискочу. Вискакую. Навкруги тьма, але далеко бачу вогні, очевидно, станція. Перескакую через якісь дроти. Падає мокрий сніг. Іду на вогні. Усе скінчилося благополучно. Коли і хористи, і гроші були в Кам'янці, можна було розпочинати репетиції. Олександр Кошиць взагалі був здивований, що хор виїхав, але особливих професійних поблажок за пережите співаки від нього не дочекалися. На першій співанці капеля зробила на мене прямо страшне враження. Такого хорового дрантя я ще на віку своєму не бачив. Партії нерозмірні, співати не вміють, виють, як вовки, маса безголосих. Тяжко було дивитись. Він був дуже суворий, але його страшенно любили, бо він не був злий. Він вимагав, він був різкий часто, але дуже переконливий як музикант. Більш як на місяць хор зупинився у Кам'янці-Подільському. Тут в капелу добирали співаків, вчили репертуар та французьку мову, яка тоді була основою дипломатичного спілкування. Міністерство закордонних справ за цей час розсилало по світу офіційні листи з проханням сприяти капелі. З Кам'янця хор їде в Івано-Франківськ, тоді Станіславів. Саме там зроблена їхня перша спільна світлина. Проводжаючи капелу, комендант Станіславова Теодор Рожанковський виголосив символічно напутню промову. «Ідіть, дорогі сестри і браття, за гомоном сеї пісні в щасливу путь до повної побіди. Підніміть і високо несіть ту червону калину. Хай зчудується світ, хай розвеселиться рідна Україна у сім'ї вольних культурних народів». У квітні 1919 року республіканська капела залишає УНР. І одразу відчуває, що воно таке – бути з України у 1919-му. Влада Чехословаччини і місцева інтелігенція ставляться до капелян вороже. А жандармерія спочатку взагалі вирішила, що це більшовицькі агітатори. Жандарм міста, підозрюючи нас у большевизмі, наказав усіх капелян ловити в місті і відправляти під конвоєм до міліції. Дуже цікаво було бачити всіх капелян разом з Кошицем в одній кімнаті на положенню заарештованих. Всі, звичайно, жартували, але разом з тим у кожного було якесь погане почуття на душі. Шукали потім, коли українці заявили, що ми ніякі не те, що не більшовики, ми навіть не росіяни, ми українці. Ми громадяни Незалежної Української Народної Республіки. А чехи такі кажуть, що це таке? Яка ще Незалежна Українська Народна Республіка? Ми знаємо про єдину і неділиму Росію, матушку царську, не більшовицьку.
Посадили нас в якусь здоровенну кімнату з портретами австрійських цисарів. З вершини російських єдино-неділімських ідей читали нам лекцію про Пушкіна, Гоголя, Толстого і велику та глибоку російську культуру. Але коли ці добродії, як видно ображені, підняли тон і почали нас обзивати сепаратистами, то тут уже і ми не витримали. І наговорили їм теж дечого неприємного, що про сепаратизм тут не може бути і мови, бо вже нема Росії. Оця вся, оцей антагонізм і оця вічна риторика про Толстого, Достоєвського і цю велику російську культуру, її цю лекцію Кошиць вислухав в 1919 році від чеських жандармів. От, ми її знову чуємо від європейських якихось значить, інтелектуалів про те, що треба зберегти велику російську культуру. Ну, оця історія, вона не те, що значить, не один рік, вона вже не одну сотню років триває. Підозріле ставлення до хористів викликав уже сам їхній зовнішній вигляд. Його Кошиць детально і іронічно змальовував у щоденнику. Це була якась кочова орда, яку страшно було підпустити серед білого дня до міста на гарматний вистріл. Славнозвісний артист Кузьмін був в обмотках, пошарпаному солдатському козирку, гімнастерці і без признаків білизни. Зражевський в обідраному військовому кожусі, селянській шапці, з якого лізе клоччя, і в чоботях, котрі забули про підошви і закаблуки. Фізія небрита, мабуть, з початку світової війни. Я сам в обірваних ботинках, без гольош, в позиченому у Тучапського пальто, страшенно широке і довге, рукава по лікті, на голові теплий світло-зелений бриль, позичений у Петра Стеценка. Сорочка колись була біла, і решта краватки невідомого кольору. Добре, що до Праги ми приїхали вночі. Загалом атмосфера, в яку потрапили українці перед прем'єрою у Празі, була для них не надто теплою. Москалям удалось переконати чехів, що нас немає, що ми русські. Тому до приходу нашого хору кидано громи на Україну і українців та відмовлювано нам права на нашу державну самостійність. Попри несприйняття, адміністрації хору потрібно було організувати виступи, домовлятися про концерти. Капеляни одразу ж, з першої ж країни, хотіли виступати в найкращих концертних залах. І вони пішли домовлятися, просити про допомогу одного з тоді в Празі найвідоміших чеських диригентів Ярослава Кржички. Поведінка Кржички тоді була дуже красномовною. Про неї залишив спогади хорист Олександр Пеленський, який особисто ходив на перемовини. Переговорював кілька годин і говорив на різні теми. Та він навіть не бажав, щоб я з ним говорив по-українськи, а тільки на його прохання говорив з ним по-російськи. 11 травня 1919 року в Національному театрі Праги відбувається прем'єрний виступ музично-дипломатичної місії України на світовій арені. І от що цей Ярослав Кржичка після свого несприйняття української мови і от цього українства всього, що він пише після української прем'єри в Празі? Він пише: «Тяжко руці писати критику, коли серце співає хвалу». Українці прийшли і перемогли. Я думаю, що ми мало про них знали і тяжко кривдили, коли несвідомо і без інформації з'єднували їх проти волі в одне ціле з народом російським. Саме наше бажання великої і неподільної Росії є слабим аргументом проти природи цілого українського народу, для якого самостійність є всім.
перші концерти, які були надзвичайно успішні. Про це свідчать рецензії, які є в багатьох чеських газетах, що це успіх був просто величезний у критики і у публіки. Через унікальне звучання хору музичні критики взагалі запідозрили українців в обмані. Вони говорили, що ми не можемо повірити, що це якесь надприроднє звучання. Десь там, мабуть, за кулісами заховані контрабаси, такі великі оркестрові інструменти, які десь там, це такі, така хитрість Кошиця. І навіть обшуковували там по дорозі, десь там за кулісами. Нічого не знайшовши, вони приходили справді в захоплення і навіть в якийсь екстаз, якщо так можна сказати. Кожен виступ капели розпочинався українським гімном. Основою репертуару були народні пісні в аранжуваннях Миколи Лисенка, Миколи Леонтовича, Кирила Стеценка і самого Олександра Кошиця. Головним хітом хору з першого ж виступу став «Щедрик». Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, з господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ялички народились, тебе товар без грошей, будеш мати не грошей, тебе товар без грошей, будеш мати не грошей. Кожний грошей бережи, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ця пісня, вона була, як сказав сам Кошиць, була коронним номером. Це без неї не відбувався жоден концерт. Вона завжди була в центрі уваги публіки. В якій повністю феномен, в чому, мені здається, феномен цього щедрика полягає в тому, що це і мініатюра по формі, а по змісту вона може дорівнювати симфонічній поемі. Хоча сам Микола Леонтович був надзвичайно вимогливим до своєї творчості. Якби Кошиць цю останню версію не забрав і не повіз у світ, то Леонтович, можливо, би ще досконалював цей твір. Капела викликала щирі симпатії в середовищі чеського політикуму. Концерти відвідують донька президента Чехословаччини, міністр праці, секретар директорії Підкарпатської Русі та інші. Дуже важливо було, щоб Чехословаччина саме мала проукраїнську позицію. І багато в чому завдяки резонансу від такої культурної події, виступу хору Кошиця, це і відбулося. Багато хто з чеського суспільства перший раз почув, що існує така нація, як українці. Бо всім це якось впливало з російською нацією. Михайло Грушевський, який раніше був скептичним до капели, змінив думку і теж визнав ефективність зовнішньополітичної культурної ініціативи директорії. Я не музикант і не уявляв собі, що наша пісня може робити таке сильне враження на чужинців. Визнаю, що така подорож нашого хору цілком себе оправдовує. Українська республіканська капела зробила цю величезну роботу, що ознайомила таке ширше коло суспільства з українською музикою, але головне з тим, що існує українська нація. Це все те, про що, власне, мріяло політичне керівництво і Симон Петлюра. І це все одразу збувається з першої ж прем'єри в Європі, яка от відбулася в Празі. Симон Петлюра не помилився у своїх розрахунках. За підсумками празьких тріумфів капели, він пише до глави української делегації у Парижі Михайла Тишкевича. Подбайте про те, щоб Українська республіканська капела могла приїхати до Парижа для демонстрування багатств української музично-пісенної творчості. В Чехії ця капела творила фурор і багатьох москвофілів перетворила в українців. Я певен, що Європа не має чогось подібного. Можливо, що перебування капели в Парижі улегшить і прочистить атмосферу упередження.
20 липня капела переїжджає до Австрії. На контрасті з радісною Прагою, де щойно святкували здобуття незалежності, Відень засмучений поразкою у війні. Після перших тріумфів хористи повернулися до непростої реальності. Попали ми до Відня саме в післявоєнну голодну добу. Їсти майже не було чого. Безконечна конина з паприкою та шпінатом могла довести людину до самогубства. Втім, саме у Відні, у готелі «Брістоль», працювало офіційне дипломатичне представництво УНР. Австрія визнавала українську незалежність. Культурну місію тут приймали на найвищому рівні. Концерти капели у Венерн Концертхаус відвідали український посол В'ячеслав Липинський, міністр закордонних справ Володимир Темницький, колишній голова директорії Володимир Винниченко. Разом з успішними концертами у публічних колах західного світу почала здобувати легітимність і УНР. В європейському порядку денному з'явилися визначення «Україна», «Українська республіка», «Український уряд», «Українська нація». Те, чого довго добивались офіційні канали дипломатії, вдавалось розворушити завдяки мистецтву. Світу, який був навмисне негативно інформований деспотичною Росією щодо України, варто переконатись у самобутності культури українського народу. Російська еміграція бачила, що, значить, пахне смаленим. Вона намагалася навіть зривати українські концерти. От є спогади, де коли вони виступали в Празі, то деякі касирки, ну, вочевидь, такі проросійські налаштовані, вони бойкотували продаж українських квитків, згадують хористи. І от були в залах місця, але касирки там говорили, що все, що всі квитки продані. Росія розуміла, що будь-які позитивні знання, позитивна інформація про Україну – це їм тільки шкодить. І ота вічна нелюбов, якщо сказати, навіть сказати більше, ненависть до всього українського, і це відчувалося. Сам бачив у Женеві на наших афішах написану вздовж і впоперек істинну руську лайку по матері. Попри дрібні хуліганства росіян, справи капели йшли непогано. Концерти вдавалися, популярність зростала. Але й час минав. В Австрії та Швейцарії хористи затримались більше, ніж на 2 місяці. Французьке міністерство закордонних справ не давало українцям візи. Воно не пускало хор до Парижу, як представників невизнаної нації. Тобто ми навіть не могли туди приїхати і поспівати. Лише коли на українському концерті в Берні побував французький посол і вражений написав рекомендацію міністрові закордонних справ, той нарешті дав українцям дозвіл на гастролі у Франції. Радо сповіщаю, я надав дозвіл нашому послу в Берні завізувати паспорти 79 осіб, що складають корпус Національного хору України. – 3 листопада 1919 року, через 9 місяців після від'їзду з Києва, українці прибули до Парижа. З обіймами їх тут теж не чекали. Париж давній був осередок саме російської пропаганди, діяльності, російської еміграції, представників дипломатичних. Росіяни вже відверто намагались зірвати виступи капели в Парижі. Москвини пробували ужити навіть помочі французів.
представляючи нас за большевиків і спільних ворогів, їх і Франції, і пропонували при співанню гімну «Ще не вмерла», щоб один із москвинів звернувся до аудиторії і назвав нас зрадниками Великої Росії і Антанти та візвав публіку до покинення салі. Ми робили всі перешкоди, намагалися і фізично, і іншими способами принизити, закрити, затулити, нівелювати наші впливи. Але їм це не вдавалося. Провокації на концерті тоді не допустила поліція. Коли ж росіяни зрозуміли, що заборонити, зірвати чи замовчати український тріумф вже не вийде, в хід пішли інші методи. В Парижі капелі запропонували співпрацю відомий балетний імпресаріо Сергій Дягілєв і композитор Ігор Стравінський. Там якась гастролювала російська балерина в Парижі, і вони запропонували, давайте от разом якось виступати на сцені русські і українці. От такий малорусский балет, щоб був. От, ну, звичайно, що українці відмовилися. Кошиць навіть писав про це у звіті до уряду Української Народної Республіки. Пропонували федерірування. Ми ухилилися. А те, що росіяни навіть не думали сприймати українське мистецтво як окреме і рівне, було добре видно з їхніх рецензій на виступи капели. Самостийники, может быть, и пытаются своим покровительством хору господина Кошица произвести некоторую политическую демонстрацию. Но на деле присутствующие на концерте украинского хора, получая громадное художественное наслаждение, должны лишь лишний раз убедиться в многообразии и широте художественного творчества различных областей безграничной России. Ну, тобто, всі розуміли, про що йдеться. От, ні про яке об'єднання з Великою Росією, малоросам пропоновану, українці не погоджувалися, тому що вони несли ідею незалежної країни, яку їм постійно нагадував, хоча й нагадувати не потрібно, але все ж нагадував у листах до Олександра Кошиця Симон Петлюра. Не забувайте, маестро, під час ваших концертних виправ про українські справи, коли вас будуть інтерв'ювати, незамітно говоріть: українська музика, пісня незалежна, своя, непохожа, своєрідна, є частиною незалежної України. Не забувайте про нашу армію. Коли можна, організовуйте збори для неї, розголошуйте славу про неї. Ну і хай вам та капелянам Бог України помагає. У листопаді-грудні 1919 року хор Олександра Кошиця гастролює Францією. Усюди, як і сподівався Петлюра, публіка доходить політичних висновків. Професор Тулузької консерваторії Жорж Гюро писав: «Нам говорили, що Україна – це частина Росії. Чому ж тоді російський уряд приховував від нас українську музику?» Ми знаємо імена знаменитих російських композиторів Бородіна, Римського-Корсакова, Мусорського, але ніколи не було й мови про українських композиторів. Як ця музична школа досі була нам невідомою? Невже вона була зруйнована вагою слави великоросійських колег? Саме так і було. Російський уряд тривалий час не лише приховував українську музику від світу, а й забороняв її для самих українців. Валуєвський циркуляр, Емський указ вбивали українську мову та творчість. Бо українці не могли про себе сказати ніде. Було, значить, кришка труни прибита, і от труна ця була піднялася, і одне з таких найвизначніших явищ – це було явище хор Кошиць.
Творчість капели стала відкриттям для Європи і пробивала мури незнання і несприйняття. Але за довгих 9 місяців, які знадобились хору, щоб дістатися Парижа, ситуація УНР на фронтах стала катастрофічною. З півдня та сходу наступала армія білих, з заходу – польське військо, з півночі – більшовики. Знекровлена попередніми боями та пошестю тифу, українська армія була затиснутою у трикутнику смерті. Практично це була єдиний клаптик землі, який ще контролювався Українською Народною Республікою, бо контролювався армією. Але вже рухатися не було куди. І навіть тоді Петлюра не втрачав надії на міжнародну підтримку. Він писав емоційні листи до свого французького товариша, парламентаря Жана Пелісьє, в надії на бодай якусь допомогу Європи. 3/4 наших козаків без чобіт і одежі, однак їх дух не погас. Ми не маємо ліків. Тиф десяткує ряди нашої армії. Багато зранених вмирає. Ми вмираємо, а Антанта, мов Пилат, вмиває руки, і нам не остається більш нічого, як кликнути їм «Морітурі те салютант». Концерти хору у Парижі були сумним і грандіозним видовищем одночасно. У повітрі ніби стояло «Приречені на смерть вітають тебе». І коли вони приїхали в листопаді до Парижу, вже Паризька мирна конференція добігала кінця, і, в принципі, всі ключові питання, пов'язані з Україною, вже були вирішені під дудку російської пропаганди, теж польських інтересів. Ну, тобто, фактично було погоджено вже Україну віддати тим, хто цього дуже хотів. Чи не єдиним реальним шансом змінити ситуацію було заручитися підтримкою прем'єр-міністра Франції? Жорж Клемансо, знаменитий прем'єр-міністр Франції військового часу, він займав позицію проросійську, він і пропольську, тобто прихильний був до суперників України на той час. Донька Клемансо вже побувала на виступах капели і вболівала за українців. Вона настільки захопилася, сказала, що я зроблю все, щоб ви виступили в Державному театрі, там, в Національній опері Парижу. Ну і щоб прийшов мій батько послухати ваш спів, і може він змінить ставлення до України. Тому що такі відбувалися дива. Ті, хто були симпатиками Росії, Польщі і негативно ставилися до України після відвідин концертів в Празі, наприклад, в Лондоні, в Парижі, вони ставали симпатиками і навіть лобістами України, українського питання, як в культурному, так і в політичному вимірі. До мене в кімнату прийшла дякувати сама дочка Клемансо. Розсипалась у похвалах. Казала, що її батько збирається послухати капелю. І обіцяла свою допомогу, щоб винести концерти до урядових приміщень, як, наприклад, Гранд-Опера і Сорбона. Вона казала, що весь вищий паризький світ говорить тільки про нас. Поляки і москалі гризуть кулаки і роблять усе, щоб нас дискредитувати. Лік йшов на дні. Українцям майже вдалося донести свою творчість і позицію до найвищого політичного керівництва Франції. Це тоді вже було політичне питання. Якщо український хор виступає в Державному театрі, це от було прирівняння до того, що уряд Франції визнає незалежну Україну. Після всіх перемовин Тереза Юн-Клемансо написала листа капелі, де йшлося: «На жаль, залу у підтриманих нами театрах надати вам не зможемо». Їм не дали цей дозвіл. І Жорж Клемансо не почув український спів, на жаль.
Кор їхав туди в надії змінити вже те, що змінити було неможливо реально. Якимсь чином подіяти. Але вони подіяли, але це ж емоції, розумієте? А політика – це річ не стільки емоційна, скільки річ практична. Ти маєш армію, ти можеш армію утримувати, можеш воювати, тоді у тебе є держава. Ти армію не маєш, ти збройно програв, значить ти держави не маєш. Паризька конференція завершилася не так, як нам би хотілося. Закарпаття відійшло Чехословаччині, Галичина – Польщі, Буковина – Румунії, Наддніпрянська Україна залишилась під Росією. Тут не вина проєкту, що вже не було можливості допомагати українській політиці, коли Українська Республіка Директорія, вона просто історично вже була витіснена із арени політичної. Так сталося. Режим не вийшло, тому що завжди дуже важко добитися прихильності західноєвропейських лідерів. Ми знаємо це із сучасної історії, слава Богу, ми маємо від них прихильність, хоча досі зберігаються тенденції до того, що треба зберегти обличчя Росії, дослухатися до росіян. Тоді, на жаль, це була така основний порив західноєвропейського світу – зберегти обличчя Росії, зберегти цілісність Росії. І так, зрештою, не вдалося переконати західний світ. Українські співаки залишилися ні з чим, як і вся українська держава, як і композитор Микола Леонтович, який у цей час вимушений переховуватись від терору росіян. А переховуватись було від чого? Після загарбання української столиці російською армією сотні українців знаходять закатованими у братських могилах, тисячі розстріляними в підвалах і на вулицях. Звичайно, терор був, і це ж нормальна, скажімо, практика російських військ. Це залякати місцеве населення, скажімо, терористичними своїми акціями. Червоний терор міняється на білий, коли Київ визволяє Біла армія Росії. Ті забороняють вживати назву «Україна», знищують портрети Тараса Шевченка, переслідують українських діячів. Леонтович вирішує тікати зі столиці. Наступні 2 роки – найубогіший період життя композитора. Йому, дружині та 2 донькам не вистачало елементарного – їжі та одягу. Уявляєте, яка доля з одного боку, тріумф його творів в Європі, який вже розпочався з травня 1919 року, коли в Чехословаччині вперше виступив хор, це було щось неймовірне. І потім цілий ряд європейських країн на ура, на біс звучать твори, а поряд з цим злиденність його побуту, злиденність його життя. У скруті та злиднях композитор навіть не здогадувався про масштаб своєї міжнародної слави. А вона була грандіозною. Фактично, їхній тріумф починається уже після прем'єри в Парижі, тому що далі це Бельгія, Нідерланди, Велика Британія, Німеччина, Польща, Іспанія, тобто країни, де там просто і королеви, і міністри, і президенти ходили на українські концерти, і жваво підтримували, і захоплювалися, і вигукували «Вів Люкрен», «Хай живе Україна» на всіх цих концертах. Слава додавала капелянам рішучості. Одного разу, гуляючи перед концертом по Брюсселю, хористи пішли у королівський палац запрошувати королеву. Швейцар покрутив головою, але зателефонував до королеви і сповістив наше бажання.
Королева телефонічно заявила, що не може нас прийняти, бо зайнята розмовою з одною графинею. Одначе, коли ми собі чогось бажаємо, то можемо свої бажання подати на письмі. Цього нам було і треба. Ми зараз сіли за стіл. Королева Бельгії Єлизавета відгукнулася на сміливе запрошення. Вона відвідала один з концертів хору у Брюсселі, залишила автограф у пам'ятній книзі та прийшла поспілкуватися з українцями. Вона підійшла до мене, запитала, чи я кошець, та почала зі мною розмовляти. Між іншим сказала: «Всі мої симпатії на боці вашого народу. Я знаю, як тяжко він здобуває собі волю, але ми, монархи, раби політики». Про спів висловились: «Коли слухаєш ваші мелодії, то відчуваєш тепле серце вашого народу». Вже можна було констатувати остаточно: Європа підсіла на нашого Щедрика. Він став хітом гастролей і музичною візитівкою України. «Шедевр народного мистецтва», писала бельгійська преса. «Одна з найкращих композицій», підтверджували в Британії. Щедрик із його 4 нотами неперевершений, хвалили пісню Леонтовича в Швейцарії. Її перекладали різними мовами світу, брали до свого репертуару іноземні хори. Вранці після концерту їх розбудили крики газетярів. Ті, хто ходять по вулиці, продають газети. Але чуємо, що це не назви газет, пише він у спогадах, а спів «Щедрик, Щедрик», і то без перестанку. Спати вже не можна. Одягаємося з товаришем, йдемо до готелевої їдальні на сніданок. За загальним столом знову чуємо «Щедрик, Щедрик». Десь на вулиці зустрічна старша паночка несподівано підбігла до нас і теж «Щедрик, Щедрик». Отримавши останню порцію державного фінансування, капела розпочала другий тур гастролей у Франції. В знаменитому театрі Єлисейських полів. На виступах були присутні вершки французького суспільства. Балерина Айседора Дункан вписала у пам'ятній книжці капели «Браво!». 23 січня 1921 року був пишний заключний концерт. Гукаючи на біс пісні улюбленого Леонтовича, ніхто з глядачів навіть не здогадувались, що цього дня в окупованій росіянами Україні сталося вбивство. В ніч на 23 січня агент повітового ЧК Грищенко пострілом з гвинтівки убив сина священика села Марківки Кублицького повіту Миколу Леонтовича. Коли Леонтовича вбили, а в цей час у Парижі тріумфальний виступ Української республіканської капели. Інтелігенція Парижу на біс зустрічає, як кажуть, ейфорія, успіх. А тут за тілом Леонтовича іде дячок і хриплим голосом відспівує його «Завірюха, заметіль». Назва української держави не сходить з європейських шпальт. Прізвища Кошиця, Стеценка, Леонтовича стають затребуваними у музичному житті Європи. Чи хтось тоді думав, що нова окупаційна влада винищувала їх в Україні, а учасники тріумфального хору не мали шансів повернутись додому? Петлюрівці, то що їх чекало в Україні? Їх чекала страта, репресії, тюрма. Як вони могли повернутися? Хористи капели просто продовжили нести місію утвердження своєї держави.
оця справа розбудови України, вона дуже багатьох людей захопила. І неможливо було так от просто від неї відмовитись. Тобто навіть попри те, що ось так, ми програли, нашу країну окупували, але цей вогонь він продовжував всередині горіти. Європейське турне Української республіканської капели тривало з травня 1919 по квітень 1922 року. Хористи дали понад 200 концертів у найкращих залах 45 міст Європи та отримали в пресі понад 5000 захоплених рецензій. Взагалі за них там ламали списи європейські імпресаріо, найвідоміші. Спочатку вони, коли в Європу їхали, то вони просилися на ці європейські сцени, пробивали собі візи, а потім все, за них їм і візи давали, і значить, імпресаріо за ними бігали. Я почув український національний хор у 5 різних країнах Європи. І кожного разу вони здобували такі овації, які я рідко бачив. Я вирішив, Америка повинна знати це прекрасне мистецтво. Відомий американський імпресаріо Макс Рабінов уклав з капелою контракт на виступи в Америці. У вересні 1922 року, так і не здобувши міжнародної підтримки Україні, хор Олександра Кошиця відпливає у США, назавжди залишаючи Європу. За кілька місяців на окупованих теренах більшовики проголошують створення нової Російської імперії – СРСР. Прем'єру української капели заплановано на 5 жовтня 1922 року у легендарному Карнегі-Холл у Нью-Йорку анонсували на рівні гастролей найбільших світових зірок. До концертної зали з'їхалися тисячі охочих послухати український спів. Це було круто. От якщо якийсь гурт роковий, да, з України поїхав за кордон і відразу заповнив стадіон. Оце було б круто. От приблизно те саме було з капелою Кошиця. Один з найдивовижніших і найкращих співів, який довелося чути на своєму віку. Щедрика співали на біс. Український хор вкотре тріумфував. Але України на політичній мапі світу вже не було. Підтримувати заокеанські гастролі хору Олександра Кошиця український уряд не міг. А російські зазіхання не давали українцям спокою навіть за океаном. Навіть їхній продюсер сприймав проєкт крізь російські окуляри. За вказівкою імпресаріо на виступах хору більше не співали український гімн. У програму додали вокальні номери 2 солісток російської опери. У деяких брошурах проект позиціонувався як Russian Vocal Art. Для багатьох ця територія сприймалася все одно як єдина Росія. Тобто все, що з цієї частини світу, воно сприймалося як російське. І не дуже сильно хтось розрізняв. Це російське, не російське. В американських рецензіях український хор почали називати представництвом «Little Russia», а українських співаків «Russians». Хористам не залишалось нічого, як публічно відбілюватись, роблячи заяви у пресі. Ваші газети називають нас росіянами, але вони помиляються. Ми українці, хоч совєти і урядують в нашій країні. У Північній і Південній Америці український національний хор гастролював з жовтня 1922 по травень 1924 року, продовжуючи утверджувати бренд України. Це і було таким своєрідним культурним тріумфом Української Народної Республіки. Іначе цього не називаєш. Скажімо, Української Народної Республіки вже фактично не було, а вона співала. Вона співала у США, Мексиці, Аргентині, Уругваї, Бразилії, Канаді і на Кубі.
Весь час за успіхами своєї культурної місії слідкував головний отаман Симон Петлюра, який на той час перебував в екзилі. Милий і дорогий маестро Олександре Антоновичу, можу запевнити, що ми тут, в Старому Світі, стежимо за вашими виступами, радіємо славі вашій і шлемо свої найкращі чуття і благословенство у вашій незамінній для нашої справи діяльності. На початку 1923 року понад 7 тисяч вояків УНР були інтерновані у польських таборах. Вони голодували, бракувало одягу і харчування. Та Симон Петлюра не полишав ідеї відвоювання України. Тепер вже хористи зі своїх гонорарів донатили на українську справу. Головнокомандувач писав листи з подякою і звітом. Я спинився на тому, аби з жертв капели організувати повторні курси для старшин Генерального штабу. Хай жертводавці мають певність, ні $1 не буде витрачений марно, а піде на важливі потреби загальнонаціонального значення. Оця задача нести українську ідею, вона далі продовжилася під час їхніх американських гастролей. І задача відвоювання України від російської окупації далі там була на порядку денному. Кошиць – це приклад такого фанатика, який вірив в себе, як в геніального диригента, якого ніщо не могло збити з цього шляху. Він виконував завдання Петлюри, і навіть коли вже не було фактично завдання, кого виконувати, в тому значенні, що вже не було уряду України, а Кошиць просто з такою маніакальною насолодою зробив все, що він зміг зробити. Вони представили нашій країні не лише найкращий спів, який ми тільки чули, але й нанесли Україну на мистецьку мапу світу як залюблену в музику націю. Це в той час, як ми її вважали за спустошену землю бродячих козаків і сільського люду. 7 травня 1924 року, після заключного концерту у Нью-Йорку, Український національний хор завершив своє існування. Через 2 роки не стало і Симона Петлюри. Симона Петлюру вбили 25 травня 1926 року, в той момент, коли він повертався із маленького ресторанчика, до якого ходив на обід, на розі вулиці Расін та бульвару Сен-Мішель у Парижі. Симон Петлюра в цей момент зупинився біля книжкової розкладки, розглядав книжки, вбивця підійшов до нього ззаду, покликав, Петлюра розвернувся до нього і той здійснив 7 пострілів. Перебуваючи в екзилі, Петлюра не полишав наміру відвоювати Україну. Для росіян він залишався небезпечним опонентом. Вбивство Симона Петлюри було спецоперацією, причому, як виглядає із документів, вбивця Самуїл Шварцбард був використаний в темно. Навіть пам'ять про українського очільника Росія на десятки років спотворила, повісивши саме на Петлюру єврейські погроми часів УНР. Після того, як Самуїл Шварцбард був виправданий, була проведена величезна кампанія інформаційна з метою очорнити пам'ять Симона Петлюри погромами і використовуючи для цього рішення французького суду. І з того часу в свідомості багатьох і українців, і багатьох європейців закарбувалося, що Симон Петлюра є погромником, та й, власне, весь український визвольний рух є погромницький. Кремлівська окупаційна влада розправилась з Миколою Леонтовичем, обірвала та обрехала життя Симона Петлюри. Єдиний з хористів, хто наважився повернутися в Україну після гастролей, Петро Стеценко, був замордований у 1937-му. До Кошиця не дісталися фізично, але на нього чекала доля забуття. Попри всі свої намагання повернутися до Києва, він до кінця життя лишився на еміграції. На еміграції залишився
і Щедрик. Як і в Європі, пісня стала популярною в Штатах. Особливо після того, як 1936-го американський диригент українського походження Пітер Вільговський написав до твору Леонтовича англійський текст. Тоді мені потрібен був невеличкий твір, аби заповнити програму з моїм шкільним хором. Я прибрав українські слова про Щедрика і замість цього зосередився на веселому передзвоні дзвоників, який мені почувся в музиці. У листопаді 1936 року він опублікував пісню у нью-йоркському музичному видавництві «Карл Фішер», назвавши її «Carol of the Bells». Так українська щедрівка стала американською колядкою, а згодом міжнародним гімном Різдва. Шедевр Леонтовича зазвучав в рекламі, популярних телешоу, мюзиклах та кіно. Найпопулярніша і найуспішніша інтеграція Щедрика – різдвяний фільм «Сам удома». Багато українців саме тут почули вперше пісню Леонтовича. Звичайно, про її дипломатичну місію доби Української Народної Республіки ніхто навіть не здогадувався. Вся ця історія, вона абсолютно була невідома. Історія цього успіху цієї пісні за кордоном, ніхто про це не знав. Тобто ніхто не знав, що Україна, вона могла самостійно так себе представити, що викликала просто подив щирий і захоплення всього світу. Хіба могло бути інакше, коли стільки часу все, що було пов'язано з УНР, Петлюрою, Кошицем чи навіть просто хором, було під 7 замками? Для росіян, які на довгі десятиліття окупували Україну, історія її успіху у світі була зайвою. Радянський Союз робив все, щоб у нас стерти нашу пам'ять. Причому пам'ять народну, пам'ять родинну, пам'ять державну. Олександр Сорочинський – нащадок одного з хористів капели – Леонтія Сорочинського. Про легендарну історію свого діда дізнався вже в незалежній Україні. Історія Леонтія в родині була таємницею. Що мій тато, що його рідна сестра, що їх мати, моя бабуся, вони казали рубленими фразами. Гарно співав і поїхав у 17-му році до революції в Америку. Все. Тобто, мабуть, придумано було таке алібі, може, да, що нічого не знаємо, ніхто нічого не знає. Навряд чи приклад Леонтія Сорочинського є унікальним. Так могли розвиватись історії і інших українських емігрантів. Перший час після виїзду Леонтій підтримував сестру в Україні. Потім зв'язки обрубували силою. Леонтій висилав їй $2 на прожиття. Проте в 30-х роках Марію визвали НКВД і змусили відказатися від свого брата, який був в Америці. Для більшовиків, для совєтської влади це були вороги. Тому що вони не підтримували їхні ідеї, вони робили те, що залишало в пам'яті і підтримували ідею української незалежності. І зрозуміло, що це треба було ліквідовувати, знищити на всяких рівнях, на інституційних і на особистих. Весь час гастролей адміністрація капели збирала свій архів. Усю документацію та листування, кожну згадку в пресі, афіші та програми виступів, навіть свій сатиричний сам видавничий журнал. Багато свідчень міжнародного тріумфу пересилали особисто Симону Петлюрі. Пізніше ці матеріали були передані в Музей визвольної боротьби України, який у 1925 році заснували українські емігранти в Празі. В 45-му році біля музею вибухла бомба, і музей було знищено, бо будівля була в такому стані, що її не можна було врятувати. Документи, що вціліли,
розійшлись по різних музеях, містах і країнах. На жаль, багато цих матеріалів, включно матеріалів про республіканську капелу, було вкрадено радянською армією вже після 45-го, вже в 45-му році починались, власне, арешти і починалось забирання, власне, матеріалів. Один із закладів, який зберіг цінні документи – Слов'янська бібліотека у Празі. Тут досі лежать оригінали концертних афіш та й сама золота книга капели, в якій залишали автографи найповажніші відвідувачі концертів. Існує можливість, що ця книжка була в когось вдома навіть, в якогось працівника Слов'янської бібліотеки, як її, власне, врятував після 45-го року, коли російська армія, власне, радянська армія разом зі СМЕРШом арештували більшість всіх емігрантів українських. Основний масив архіву хору УНР совіти перевезли з Праги на територію Союзу. У 1952 році їх передали на зберігання до Центрального державного архіву Жовтневої революції у Києві. Сьогодні Центральний державний архів вищих органів влади та управління України. Ці матеріали, вони були завезені в цей архів і були фактично живцем поховані. Ніхто їх не описував, ніхто їх не збирав там по справам і не розставляв там десь на полицях. Не було доступу до них. На них навіть не поставили штамп, що там секретно там, чи для спеціального використання. Навіть цього не було. Їх просто замкнули в кімнаті, такі сейфові, і вони там зберігалися до розпаду Совєтського Союзу. Повернувся в Україну і сам Щедрик з далекого 1922 року. Тоді, одразу по приїзді у Штати, хор Олександра Кошиця записав свій репертуар на платівки. Я знав про існування платівки 1922 року з першим записом Щедрика, але мені перед цим ніде не попадало, що вона продається, і вона для мене була чимось таким наднедосяжним. Це, я думаю, 1922 рік, як воно зараз могло це зберегтися. Український колекціонер Анатолій Паладійчук знайшов та викупив раритетну платівку у приватного колекціонера у США. Я не міг спати. Я хвилювався. Я думаю, коли вона дійшла, коли вона долетіла, коли вже було, це ж ланцюжок, там з машини передається на літак, з літака на машину, поштою йде. Все, коли вона дійшла, дійсно, я відкриваю, дійсно, Щедрик, написано. Спочатку попробував інші платівки, щоб, думаю, вдруг я щось неправильно зараз поставлю, може воно зламається. Закрутив іншу платівку, зрозумів, як грає, що все нормально, як ставити, потренувався, бо це перший раз грамофон, мав справу з грамофоном. І коли я поставив Щедрика, платівку з Щедриком опустив, і коли почув перші звуки, що це дійсно Щедрик, і в мене просто такий стався вибух, можна говорити, знесло дах. Знайдені приватним колекціонером платівки. Випадково збережена книжка. Дивом вцілілі архіви. Україна по крихті збирає і повертає свою вкрадену історію. І належне місце у світі. Чи варто дивуватися, що і через 100 років Росія робить усе, аби цього не було? В принципі, нічого ж нового Путін не придумав, він тільки повторює те, що казали от тоді і російська еміграція, і політичні кола. Причому
без різниці, чи то праві, чи то ліві, чи то більшовики. Вони всі так однаково дивилися, як люди імперського виховання, як імперці. Путін не придумав нічого нового. Він так само хоче знищити Україну. Символізм і паралелі між подіями історичної давнини вражають. У лютому 2022 року уламки першої російської ракети, що прилетіла в житловий квартал у Києві, влучили в будинок по вулиці Олександра Кошиця. В 2022-му українська пісня знову звучить на цілий світ. Та сама «Червона калина», яку колись підняла і високо несла світом музична сотня Української Народної Республіки. Сьогодні Україна, як і 100 років тому, бореться за незалежність. Утім, сьогодні весь демократичний світ підтримує Україну. І сьогодні ми віримо, що Україна переможе, а мрія Симона Петлюри збудеться. А українська пісня, як і завжди, переможна лунатиме на весь світ.